Студії Діана Коржук. Вітаю. У 1284 помешканнях Івано-Франківська немає індивідуальних лічильників на газ. Якщо споживачі газу не встановлять індивідуальний лічильник, то платитимуть утричі більше. Про це сьогодні розповів керівник Івано-Франківськгазу Андрій Струк. Цьогоріч безкоштовно лічильники встановлюватимуть у квартирах, у яких є тільки газові плити та відсутній будинковий лічильник. Якщо споживач, який не забезпечений приладом обліку газу і відмовляється надати нам доступ до його встановлення, ми розрахунки будуть здійснюватися за граничними об'ємами. Тобто, поясню, якщо, наприклад, в помешканні встановлена тільки одна газова плита та наявне центральне гаряче водопостачання, норма на одну людину збільшується з 3,29 до 9,8 метрів кубічних. Якщо ж гаряче водопостачання відсутнє, норма збільшується з 5,39 до 18,3, тобто більше, ніж в три рази. А вже з 1 січня 2021 року, згідно чинного законодавства, ті помешкання, які не забезпечені індивідуальними приладами обліку газу, або в яких відсутні в будинках, в яких відсутні загальнобудинкові лічильники, будуть відключені від газопостачання. Івано-Франківська єпархія Української православної церкви Московського патріархату позивається до міської ради стосовно скасування рішення виконавчого комітету про припинення договору оренди нежитлових приміщень на вулиці Чорновола 6 та 6Б. Позов не є зустрічним, а окремою справою, яка надійшла до обласного господарського суду 5 березня, розповідає Оксана Фанда, суддя-спікер. Докладніше в сюжеті Ірина Андрієв. Позов стосується скасування рішення виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради номер 929 від 22.08.2018 року в частині пункту 4, який стосується приміщення і припинення договору оренди приміщення на Чорновола 6 і Чорновола 6Б. Це два нежитлових приміщення площею 19,1 квадратних метра і 283 квадратних метра. Призначено судово-підготовче засідання на 21 березня. У підготовчому судовому засіданні, яке відбулося 4 березня, у справі міської ради та єпархії Української православної церкви Московського патріархату щодо звільнення приміщення на вулиці Чорновола 6 та 6Б оголосили перерву до 27 березня. Причиною стало те, що міська рада не ознайомилася з відзивом відповідача та з клопотанням про залучення третьою стороною виконавчого комітету міської ради. Нагадаю, міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків повідомив, що міська влада має проектну кошторисну документацію на відновлення дитсадка та дозвіл на будівництво на вулиці Чорновола 6 та 6Б. Проблема у договорі оренди, який міська рада з єпархією Української православної церкви Московського патріархату уклала ще у 2006 році. У них давно вже оренда майна закінчилася, але у них є рішення суду, яка дуже цікаво був підписаний договір оренди, безстроковий. Тобто, хоч це суперечить законодавству, тобто як безстрокових таких договорів не існує. Свого часу це був підписаний першим заступником Володимиром Швачаком. Але суд наш трактує, незважаючи на те, що закон не передбачає таке, нема безстрокового. Є оренда на 49 років, найбільше можна дати. Ірина Андріїв, Роман Булелик, ЮА Карпати. Смертельна аварія, внаслідок якої загинула людина, трапилася вчора ввечері на Снятинщині біля села Вовчківці. Про це сьогодні повідомив речник патрульної поліції Микола Гурак. Увечері 5 березня трапилося ДТП з травмованими у селі Вовчківці, що в Снятинському районі. У ДТП зіткнулися два автомобілі – «Шкода Октавія» і «Мерседес Світа». Водій «Шкоди Октавії» загинув на місці події. З автомобілем «Мерседес Світа» 5 осіб госпіталізували. На місці події працювала слідчо-оперативна група, яка встановить ці обставини трагедії. До 205-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка у Івано-Франківську проведуть 31 захід. Про це повідомив начальник відділу внутрішньої політики міськвиконкому Ігор Кінаш. Зокрема, 6 березня о 16-й годині творча зустріч відбудеться благословенне слово, що артує, та о 17-й годині в цей же день літературно-музична композиція «Чи знаєте ви Шевченка?» з музею народного члена Тараса Рожі Шевченка. Очікують нас кілька шевченських читань і в Народному домі просвіта 7 березня о 18-й годині відбудуться шевченківські читання. Запрошуємо франківців, вже анонсовано єлагерною на честовіччя, яке відбудеться, передуватиме цьому віче 9 березня з 10 години 30 хвилин на вічовому майдані шевченківські читання.
Перший джем-сейшн племінні практики відбудеться сьогодні у Івано-Франківську. Розпочнеться він о 18:30 у будівлі католицької школи, що на вулиці Шевченка, 11. Більше про це співорганізатор заходу Дмитро Долгих-Черниш. Перший джем-сешн з двох, ми його назвали племінні практики, тому що формат, який обрали, це закрите приміщення, знову-таки до 40 людей. Ті люди, які прийдуть, вони одночасно є виконавцями, є слухачами, тобто це гра для себе в колективі. І ми назвали його племінні практики, тому що вирішили в першому джемі зробити акцент, що це буде голосова сфера і сфера перкусії, тобто не буде підключень. Електричних звичайно не буде, будуть суто органічні такі звичайні. Другий етап чемпіонату Національної гвардії України з рукопашного бою сьогодні стартував у Івано-Франківську. Змагаються 9 команд із 9 областей Західного регіону. У турнірі була наша кореспондентка Каріна Борисевич. Молодший лейтенант Сергій Щурчук на чемпіонаті представляє Івано-Франківську команду. Розповідає, що не вперше бере участь у цих змаганнях. Сподівається на перемогу. В позаминулому році я брав участь. На жаль, тоді, скажімо так, ніякого призового місця мені здобути не вдалося, тому що я не займаюся професійно. Я займаюся чисто так для себе, для підтримання фізичної форми. Буду докладати максимум старань, хоча хочу відмітити, що суперники приїхали дуже сильні, суперники підготовлені. Вони мали певний час для того, щоб позайматися. Ми будемо надіятися, як кажуть, що удача посміхнеться. Ну для того, щоб удача посміхнулася, треба так само докладати зусиль, тому що нічого так просто не буває. Участь у змаганнях беруть спортсмени у 7 вагових категоріях. Кожен бій триває 3 хвилини. За технікою дій та правилами поєдинків спостерігають рефері та бічні судді. По критерію оцінювання стандартний силовий дозований рукопашний бій, який дозволяє наносити удари всі залікові зони, в тому числі нокаут і нокдаун до повної перемоги з больовими удушливими прийомами та мікс цих єдиноборств, боротьби, дзюдо, самбо, боксу, кікбоксингу. Так що тут приїхали учасники, які практично більшість з них майстри спорту міжнародного класу, майстри спорту, кандидати в майстри спорту по всім видам єдиноборств. Протягом 3 днів спортсмени борються не лише за першість на змаганнях, а також за право представляти Нацгвардію на Кубку президента України. Це є попереднє змагання відбором перед чемпіонатом Національної гвардії України. Кращі військовослужбовці, які тут виберуть перші призові місця, будуть відібрані в склад збірної команди і будуть готуватись на чемпіонат Національної гвардії України, який має відбутися в квітні місяці в місті Одеса. Нагородження найкращих нацгвардійців Західного регіону із рукопашного бою відбудеться завтра, 7 березня, у спортивному комплексі «Динамо». Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, ЮА «Карпати». У студії працювала Діана Коржук. Наступний випуск новин дивіться вже о 17:00. Залишайтеся з нами.